Привіт! Вітаю тебе на каналі Просто Фуд. Сьогодні готуємо мої найулюбленіші соковиті котлетки із сиром. Для початку нам знадобиться 500 грам курячого фаршу. Додаємо 250 грам сиру кисломолочного і 50 грам твердого сиру. А тепер одне яйце. 2 столові ложки борошна. Трохи перчимо. І додаємо 1 чайну ложку солі. Добре перемішуємо, а потім трішки відбиваємо пару хвилин. Трохи вологими руками формуємо котлетки та обвалюємо їх в панірувальних сухарях. Хто ще не підписався на канал, дуже раджу це зробити. На каналі вже більше 400 відео. І нові рецепти виходять тричі на тиждень. Смажимо котлетки на розігрітій олії до золотистого кольору з обох сторін. Яка смакота! Ніжні, соковиті всередині. Дуже незвичайні. Дуже раджу. Чекатиму на ваш відгук в коментарях. Па-па!